Привіт усім! Сьогодні ділюсь перевіреним, 100 разів, напевне, точно, рецептом приготування домашнього лаваша на сковородці і з корисними порадами для того, хто готує його вперше. Завжди ідеально виходить, з такого лаваша можна приготувати що завгодно, рулети з різними начинками, домашню шаурму чи просто запекти. Продукти для його приготування, напевне, є в кожному домі. Це кілограм борошна, 8 столових ложок рослинної олії і 600 мл кип'ятка. До муки додаю столову ложку солі. Цей момент просто вам не потрапив до кадру, але вона там є. Додаю рослинну олію, гарненько перемішую з мукою максимально і невеликими порціями додаю кипяток. 600 мл кип'ятка. Обов'язково. Тісто буде дуже еластичне, дуже легко в роботі. Коли вже ложкою неможливо замішувати, тоді тісто вимішую руками. Ось таке воно, бачите, еластичне, дуже гарне. І ще теплим обгортаю його в харчову плівку і залишаю на 30-40 хвилин. Пройшло 40 хвилин. Подивіться, бачите, харчова плівка не прилипла. Тісто дуже еластичне, дуже приємне в роботі. Злегка його обминаю. І тепер розділю навпіл на дві частини. Так, щоб одна частина не обвітрювалась, поки я буду виготовляти лаваші, тому половину тіста обов'язково загортаю завжди в харчову плівку, поки відставляю в сторону. Далі усе як на вареники, тільки нарізаємо такими трохи більшими порціями. Із кожного шматочка роблю ось такі кульки. Тоді під час розкатування лаваш буде мати таку округлу форму. Ці кульки обов'язково накриваю усі разом харчової плівки, по одній достаю і розкатую. Щоб прискорити увесь цей процес, можна просто шматочки тіста присипати спочатку з одного боку мукою, потім перевернути на іншу сторону. Розкладаємо на невеликій відстані один від одного, приплюскуємо долонею, прикриваємо плівкою і далі розкатуємо. Таким методом буде набагато швидше, але дивіться, як вам зручніше. Не забуваємо обов'язково припилювати поверхню перед розкаткою кожного лаваша. Випікаю на гарячій розігрітій сковорідці, нічим не змащую. Перший раз присипаю невеликою дрібкою муки. Коли утвориться така велика кількість по поверхні пухирців, перегортаю на іншу сторону. Подивіться, як він надувається. Це неймовірно спостерігати за цим. Аромат чудовий. Швидко смажиться. Особливо, якщо ще є помічник на кухні, то взагалі вам тоді повезло. Такі чудові, гарні лаваші, ароматні, запашні, еластичні. Підходять до любої страви. Маю надію, що рецепт вам стане в нагоді. Ну, а я з вами на цьому прощаюсь. Усім пока і усім до нових цікавих відео.